У першу неділю листопада вже 22 роки поспіль в Україні відзначають День працівника соціальної сфери. У Тернівському районі їх більше 7,5 сотень, а обслуговують соцпрацівники 56 тисяч мешканців району. Щодня майже понад 2 тисячі. До структури соціальних закладів входять і територіальні центри. Прозорий офіс соціального послугу, начальником якого я є, надає 125 послуг. Територіальний центр, на базі територіального центру можна отримати до 80 послуг. Управління Пенсійного фонду України, розташоване також в прозорому офісі, вони надають до 29 послуг. Виїзний прийом в прозорому офісі соціальних послуг здійснює служба зайнятості, правова безкоштовна допомога, а також ще до наших соціальних партнерів приєдналася податкова інспекція. 23 працівника різних установ соціальної сфери Тернівського району нагородили напередодні професійного свята грамотами міського та районного виконкомів. Величезний внесок таких людей, безперечно, цінують, бо трудитись у такій сфері можливо лише за покликом серця. Адже працівникам необхідно мати терпимість та милосердя. В Кривому Розі це дійсно свято професіоналів. Тому що всі працівники, які відносяться до соціальної сфери, вони є професіоналами. Саме ці люди спілкуються з нашими мешканцями і вирішують ті питання, які сьогодні ставлять перед нами. Їх праця, їх труд дуже важливий і соціально значимий для усіх мешканців Кривого Рогу. Урочистості не обійшлися без приємних подарунків від фонду «Українська перспектива». Грошові сертифікати вручили територіальному центру соцобслуговування та двом будинкам милосердя нашого міста, що знаходяться у Тернівському районі. Сертифікат на 130 тисяч гривень для того, щоб ви могли зробити більш комфортно. Я знаю, що на кондиціонери і на холодильник. Кошти планують витратити на придбання холодильників, кондиціонерів та кухонного обладнання. Це значно полегшить та покращить умови роботи соцпрацівників. Трудно переоцінити вклад працівників соціальної сфери в ділі по защиті прав соціально незахищених слоїв населення. В условиях, когда беднеет государство, нагрузка на эту категорию работников возрастает вдвойне и втройне. Почему? Потому что люди, сталкиваясь с определенными трудностями, требуют большой помощи. І їм ту допомогу оказують в першу чергу працівники соціальної сфери. Відзначу, за 10 місяців 2021 року послугами соціальної сфери скористалися понад 50 тисяч мешканців Тернівського району нашого міста. Тетяна Гринберг, Віталій Кваша, Перший міський.